У нас закінчились продукти харчування. Тому до буковинців сільської місцевості, якщо будуть можливість, також, будь ласка, звертайтесь до будь-кого. І ми з радістю приймемо ці всі продукти, картоплю, цибулю, чесник, буряк червоний, тому що він йде на заготовку для вигляді сухих заготовок для борщу. Це все ми будемо приймати і якомога оперативніше, набравши певну вантаж, будемо відправляти нашим хлопцям.